невиконання батьківських обов'язків. Воно може бути злісне. Тобто, якщо у нас, наприклад, є випадок такий, нам дзвонять на гарячу лінію або відразу на поліцію повідомляють, тому що, наприклад, ну, служба не працює цілодобово. Відповідно, багато випадків відбуваються в ніч, коли родина, скажімо так, в своїй квартирі або в будинку, і ви чуєте, що там кричить дитина, що її б'ють, що там пиячить і так далі, то це можна викликати 102. Навіть анонімно приймається виклик, і наряд поліції виїжджає, реагує. Якщо дійсно є небезпека щодо дитини, то навіть поліція має право проникати в житло без згоди власників. І відповідно поліція, якщо бачить, що це кризовий випадок, вона дитину вилучає звідти і далі повідомляється нам, Центру соціальних служб, ми починаємо свою роботу.